розвивається. Вроді би трошки холоднішає. Дуже швидко. Ці дні, субота, неділя, понеділок і вівторок дуже були жаркі. Зараз, звичайно, температура трохи впала. Просто швидко пішли фази. Зараз я на Сливки. Зараз поїду тут поруч. Тільки пінова є. Чотири рядочка. Потім блок той, що викорчуваний. Ось така ось ситуація. Дуже-дуже швидко. Дуже швидко все розвивається. Це, звісно, не дуже мене радує. Тим паче погода погіршала. Вітер не може нічого зробити. Велика фаза. А, повна джуна холді. На чемпіоні лів. Просто фаза. Понеділок і сьогодні вже зовсім різні речі. Зараз зроблю паузу. Перейду на квартал Яблуні. І покажу, наскільки швидко.